де ти робила? Де я робила? У хлібозаводі. Останнє время до пенсії. Булки робила, калаші, хліби, все робила. Важко повірити, але Тетяні Федосіївні виповнилось 100 років. І хоча жінка вже погано чує, проте на пам'ять не скаржиться. Живе разом із доньками, які доглядають за нею. А мамочка, ну от вона, мамочка, те саме в совхозі там родила, те саме робила у нас садоводство, в саду работала. А потім построїли пекарню, і бабушка перейшла, і 10-15 років работала в пекарні, а оттуда вийшла на пенсію. От. Папочка теж саме кузнець був. Ну, уже він покойний. А так от ми з мамочкою от ці останні 30 років доживаємо оце тут, як ви бачите. От. Ну, що, як потихонечку, помаленечку, так і доживаємо. Сусіди раді, що живуть поруч, отже майже 30 років, пліч-опліч із ювіляркою. Практично всі свята та дні народження відзначають разом. Тож, давно стали майже однією родиною. Сусідка, ми живемо вже більше 30 років з нею. От, ми дуже дружимо. От, бабушка наша дуже добра, хороша. Вона стільки розказувала за свою життя. Літом особливо ми з нею сядемо на лавочки. І вона мені розказує про свою життя. Вона робила в саду, бризгала хімікатами сад. Дуже це тяжела робота. Потім перейшла на хлібопікарню, там у їх у селі десь там була хлібопікарня. Завітали на 100-річний ювілей Тетяни Федосіївни також міські та районні чиновники. Окрім великих букетів та теплих і щирих слів привітань, винуватиці свята також вручили грошовий подарунок від мерії. Ми прийшли привітати з днем народженням, з ювілейною датою мешканку центрального міського району. Бажали їй і здоров'я, і благополуччя, і довгих років життя, і мирного неба. До речі, ми прийшли не з пустими руками, прийшли з подарунками, які для привітання нашої ювілярки. В нашому місті 8 довгожителів, всі вони жінки, найстарші мешканці нашого міста 103 роки на сьогодні. За словами ювілярки, її головний секрет довголіття – роки інтенсивної праці, а також гени. Її батько прожив до 103 років, а мати – до 96 років. Тож, сторіччя – не межа. Жартуючи, Тетяна Федосіївна запросила нашу знімальну групу на своє 110-річчя. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.